Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У резиденції очільника Кремля Владимира Путіна у Сочі знесли головну будівлю, адже російський диктатор начебто почав переживати відвідувати цей курорт після атак українських дронів. Про це йдеться у розслідуванні російського видання «Проект». Бочаров ручей виконує функції офіційної резиденції Путіна з 1991 року. За даними журналістів, знесення будівлі у резиденції завершилося у березні. Зараз на її місці котлован, навколо якого працює будівельна техніка. Водночас 6 березня 2024 року у сочинську резиденцію приїжджав глава Міжнародного агентства атомної енергії Рафаель Гроссі. Зустрічі з ним Путін проводив в іншій будівлі, яка називається «Бочаров ручей-2». Як пишуть автори проекту, Путін не був у Сочі та сусідніх містах уже 7 місяців. Це рекорд щонайменше за останні 10 років. Зокрема, цьогоріч, за даними розслідувачів, російський президент порушив свою давню традицію зустрічати на Чорноморському узбережжі день народження своєї ймовірної коханки Аліни Капаєвої. Головною причиною таких змін у медіа називають страх. Після того, як українські дрони кілька разів атакували місто і пошкодили вертолітний майданчик аеропорту. Я ж додам, раніше видання «Проект» повідомляло, що для президента країни-агресорки Владимира Путіна на Росії побудували секретну залізницю і мережу станцій до його резиденції. Стало тоді відомо, що Путін почав їздити по країні на власному бронепоїзді. Раніше у Валдая залізниця була в жахливому стані. Нею можна було їхати не більше 15-25 кілометрів на годину. Коли почали готувати залізницю до резиденції на Валдаї, то частину шляхів, якими мав пройти склад Путіна, відремонтували. А ті ділянки, куди йому не треба, ремонтувати не стали, розповів проєкту колишній машиніст, який працював на маршруті між Москвою та Санкт-Петербургом і не раз, за його словами, бачив спецпоїзд президента. Згідно з супутниковими знімками, станцію та залізницю для Путіна на Валдаї було збудовано 2019 року. Видання тоді з'ясувало принаймні три локації, які можуть бути пов'язані з засекреченим залізничним сполученням Путіна. Зокрема, на території Валдайського національного парку під охороною перебуває залізнична станція з вертолітним майданчиком поруч із селом Довгі Бороди. Це найближчий населений пункт до улюбленої Путіним Валдайської резиденції. Троє місцевих жителів повідомили тоді виданню, що станцію і спеціальну залізничну гілку до неї побудували тільки для очільника держави, для російського президента. Крім того, згідно з супутниковими знимками, станція в Новоогарьово з'явилася 2015 року. Вона була розташована за 400 метрів від резиденції Путіна у Московській області. Земля під станцією була вилучена з приватної власності на користь держави рішенням тодішнього прем'єр-міністра Російської Федерації Дмитрія Медведєва. Сама спецстанція розрахована на невелику кількість вагонів і прихована за високим парканом, на якому через кожні 10 метрів встановлено камери спостереження. Для зупинки поїзда біля сочинської резиденції Бочаров-Ручей у 2017 році з'явилася платформа і нова залізнична гілка, схована від колій, якими ходять звичні електрички, для простих смертних, так би мовити, високим парканом. Спецпоїзд президента не раз потрапляв до об'єктиву транспортерів і працівників залізниці. Наприклад, у листопаді 2018 року або у квітні 2020 року. І бачите, навіть усі ці заходи, приховані залізничні гілки, значить, окремий бронепоїзд. Навіть усе це не дарує диктатору відчуття безпеки, тому що до Сочі тепер не їздить, боїться українських безпілотників. Бачите, допоки російський президент Владимир Путін десь там, мабуть, спати не може, тому що думає про ті українські дрони, наші західні союзники говорять, що вони сильно нічого то і не змінюють. А тут, он як воно виходить, змінюють і продовжують змінювати, і за це ми дякуємо українським силам оборони і нашим спецпризначенцям.